Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні понеділок, 7 листопада. Отже, ми розпочинаємо. І спочатку коротко основні теми випуску. В обласній державній адміністрації кадрові призначення. Новим заступником голови ОДА став Олександр Кушнір. Аварія за участі маршрутки. Постраждала молода дівчина. Нині слідчі з'ясовують причини ДТП. Профілактична робота заради життя. Рятувальники вкотре нагадують миколаївцям правила поводження з вогнем. Вірші Миколи Вінграновського пролунали на Соборній. У такий незвичний спосіб миколаївці відзначили 80-ту річницю нашого земляка, відомого письменника. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. І розпочинаємо наш випуск. Подіями на сході країни за минулу добу російсько-окупаційні війська 52 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Збройних сил України поблизу Старогнатівки, Новотроїцького та Гнутового противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Березовому – з гранатометів та озброєння БМП. В районах Мар'їнки, Павлопіля, Талаківки та Водяного бойовики вели вогонь з мінометів калібрів 82 та 120 мм. В Красногорівці, окрім мінометів, стріляли з озброєння танку. По укріпленнях Збройних сил України в Широкіному бойовики застосували кулемети, міномети обох калібрів, вогонь БМП, ствольну артилерію 122 та 152 калібрів. На Луганському напрямку окупанти 12 разів порушували режим припинення вогню. В районах Щастя, Жовтого та Новоолександрівки ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А в Станиці Луганській до вказаної зброї окупанти додали вогонь снайперів та міномети калібру 82 мм. На Донецькому напрямку відбулось 8 обстрілів. В Новотроїцькому російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів стрілецьку зброю. В Зайцевому – гранатомети різних систем, міномети калібру 82 мм. В напрямку підрозділів поблизу селища Троїцьке обстріли відбулись з мінометів калібру 120 мм. А в Авдіївці та Луганському вогонь вели з озброєння танків, БМП, мінометів 82-го та 120-го калібрів. Тим часом Широколанівський полігон може стати найкращим навчальним центром для військовослужбовців. Про це під час свого візиту на Миколаївщину повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Очільник військового відомства зазначив, що незабаром відвідає полігон особисто. І для цього буде приємна причина. Полігон Широколан я буду в ближайший час, коли ми почнемо будівництво того містечка, який я обіцяв побудувати. І ми його обов'язково побудуємо. Трохи у нас ми на пару місяців затягнули цей процес. Звичайно, це пов'язано з процедурами, торгами, хоча гроші на це є. На сьогодні завершується робота над проектною документацією, а до кінця листопада планують провести торги. Прокоментували ситуацію з поверненням до лав Збройних сил, комісованих за станом здоров'я військових. Моя особиста думка – людина, яка має величезний досвід, яка дуже мотивована, яка перевірена в важких випробуваннях, і людина, яка бажає повернутися, особливо для проходження служби в військоматах, в навчальних центрах, в вищих навчальних закладах військових, де дійсно вони можуть віддати свої знання і досвід, я рахую, що не має служити. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики у Миколаєві нагородили команди переможниці регіонального етапу чемпіонату з футболу на Кубок Героїв ВТО. Саме вони представлятимуть Південь у фінальних змаганнях, які відбудуться на початку грудня у столиці. Футбол як реабілітація. Військовослужбовці, які мають бойовий досвід та пройшли через пекло війни на Сході, одягли спортивну форму, бутси та на полі мірялися своїми силами з товаришами по службі. Наша 79-я бригада на сьогоднішній день в нормальному фізичному стані знаходиться, тобто проходять щоденні тренування у нас, працюємо, тренуємося, все як звичайно у нас відбувається, помимо зони АТО. Це єдиний всеукраїнський регулярний чемпіонат з футболу, в якому приймали і приймають участь футбольні збірні команди, які створювались лише із учасників бойових дій. Протягом 2 місяців йшла запекла боротьба за лідерство.
Насамперед вони спрямовані на психологічне та відновлення військовослужбовців, які побували в зоні АТО. Ці заходи вони сплановані в Міністерстві оборони. Ця робота тільки починається, тому що наступного року будуть масштабні змагання по всій Україні в пам'ять героїв України. В цьогорічному чемпіонаті на регіональному рівні змагалися 7 команд. Це морські спецпризначенці, десантники, нацгвардійці, морпіхи та курсанти 198-го навчального центру ВМС. Бажання величезне, очі горять. І саме головне, що це реабілітація, це адаптація соціальна. І тому ми, як ніхто, розуміємо, що це таке, і ми робимо це в першу чергу для них. У запеклій боротьбі перше місце посіла команда 73-го центру військової підготовки з міста Очакова. Другі – військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Трійку лідерів замикають миколаївські нацгвардійці. Ми одягли військову форму для того, щоб захищати військові кордони, територіальну цілісність України і завоювати такі ось нагороди у спорті. Вже з 2 грудня на полях навчально-тренувальної бази «Динамо Київ» у місті Конча-Заспа відбудуться фінальні ігри. Переможець турніру отримує Кубок Героїв ВТО із рук президента України та міністра оборони України напередодні професійного свята Дня Збройних сил України. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо присвоєння статусу 18 вищим навчальним закладам. Це саме ті вищі, які були змушені виїхати з тимчасово окупованих територій. Далі – пряма мова. Я сьогодні отримав лист від ректорів тих вузів, а це 18 вузів, яких вони висловлюють цю подяку, і я з тим листом особливо відчув їхній біль, коли вони були змушені покинути свої домівки, коли весь викладацький склад змушений був покинути свої рідні міста, і тепер вони змушені тут, на території, яка є не окупована, продовжувати навчальний процес і науковій основі, і вищі навчальні заклади. Треба розуміти, яка трагедія тих людей. Треба розуміти, який біль тих людей, які є наслідком окупації Путіна частини української території. Я глибоко переконаний, що Україна повинна всіма силами своїм громадянам, науковцям допомагати пережити цей складний час. І тому це теж буде один з тих блоків, який буде стояти в перші дні нашого розгляду, і один з дуже важливих блоків. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Стали відомі результати повторного конкурсу на посаду заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Про це йдеться на офіційному сайті установи. Згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцем став Олександр Кушнір. Нагадаємо, що у середу, 2 листопада, відбувся заключний етап конкурсу. Він полягав в проходженні кандидатами співбесіди, у якому брали участь Ольга Бадалова, Олександр Кушнір та Володимир Токар. Основними критеріями оцінювання стали здатність до ефективної комунікації, робота в команді, швидка адаптація до змін, а також до впровадження в життя завдань державної політики. Два претенденти на посаду директора комунального підприємства «Дорога» прийшли на співбесіду до Миколаївського міського голови. Що пропонували у своїх презентаціях, бачила і наша знімальна група. У списку кандидатів 3 прізвища, проте на співбесіду прийшло 2. Причина відсутності третього так і залишилася нез'ясованою, тому Олександр Сінкевич розпочав співбесіду з наявними кандидатами. Перший, Ярослав Захаренко, до цього дня працював у будівництві, однак згодом віддав перевагу технічним спеціальностям. Може тому акценту його презентації було зроблено на розвитку нових напрямків виробництва, пелет та полімерно-піщаних виробів та переоснащенні підприємства. Є й широкий фронт робіт. Кладка тротуарного камня не требует специальных устройств, механизмов. А при работе на внутриквартальных проездах или дорогах частного сектора возможно работа с арендованной техникой, как допустим, того же блокадора, насколько укладчики работают. Інший кандидат В'ячеслав Янков навпаки віддав підприємству «Дорога» 12 років. Починав майстром і зараз виконує обов'язки директора. Розповів, що вже зараз працює над тим, що попередній кандидат тільки планує робити. По техніці, согласен, на сьогоднішній день є мала механізація, яка виконує очистку тротуару від снігу. І неодноразово підприємство доказувало і представляло плечо городу.
во время снегопада. Работаем в две смены. То есть на сегодняшний день предприятие готово подставить плечо. Голови двох депутатських комісій поставили претендентам кілька запитань. Вони стосувалися як оренди техніки, а звідси й конкурентоспроможності під час тендерів, так і приміщень, де цю техніку зберігати. А міський голова поцікавився, як працюватиме КП, коли коштів на придбання та оренду техніки в міському бюджету не передбачено. Після відповідей мер зробив попередні висновки. Насправді мені начебто все зрозуміло. Дуже насправді важка робота в плані вибору керівника підприємства, бо ми бачимо і роботу підприємства, і те, що воно так, ну, там само в собі, що його треба свіжий взгляд туди, і з іншого боку, що там начебто воно і не в мінуса йде, і розвивається. Потрібно буде подумати, все звісити. За законом кандидати презентуватимуть себе на двох депутатських комісіях. Перша – з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста – засідатиме вже завтра. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. ДТП в центрі Миколаєва в день на проспекті Центральному. Маршрутка в'їхала на зупинку громадського транспорту і врізалася у кіоск. Подробиці далі. Мікроавтобус їхав проспектом у напрямку вулиці Московської. Перед зупинкою вулиця Садова маршрутка несподівано звернула праворуч, зачепивши стовп. Потім виїхала на тротуар і врізалась в газетний кіоск. Внаслідок зіткнення транспортний засіб застряг між огорожею церкви та деревом. Під час в результаті ДТП постраждала дівчина, яку з місця події забрала швидка. Зі слів водія Керманича, ДТП сталося через те, що в нього відмовили гальма. Ну, остаточну причину ДТП вже встановлять в ході слідства. Тим часом миколаївський водій свідчить, що саме ця маршрутка вже неодноразово порушувала правила дорожнього руху. У соцмережах навіть є відео на підтвердження цього факту. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове засідання суду у справі ОСББ «Жилець Юг» не відбулося. Чому це сталося і як відреагували обидві сторони, знають наші кореспонденти. В Інгульському районному суді триває розгляд цивільної справи проти голови ОСББ «Жилець Юг» Владислава Баїна. На попереднє слухання відповідач не з'явився через хворобу. Однак сторона позивача вбачає в цьому спосіб затягування розгляду судової справи. Тому для пильності зробили запит до управління охорони здоров'я. Это была обычная справка с личной печатью врача неустановленной формы. Но самое главное, что нам разъяснили, что нарушена инструкция, по которой должна была составляться эта справка. Цього разу через зайнятість судді слухання запропонували перенести на 5 грудня. З цим погодився представник відповідача, адже голова ОСББ знову не з'явився. Мешканці одного з будинків готові чекати на рішення. ОСНД «Жилець Юг» було зареєстровано з кошмарними нарушеннями. Було об'єднано в одному ОСНД 5 домів, які розділені кварталами, частним сектором, знаходяться на великих розстояннях друг від друга. Для чого це робилося? Це робилося в першу чергу для того, щоб закумулювати найбільше кількість средств. Однак правозахисник вважає, що ОСББ – єдиний ефективний спосіб управління будинком, але перш за все воно має бути створено законним шляхом. Цей процес є ярким прикладом того, як можна ізвратити саму хорошу ідею. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївському центральному районному суді триває розгляд цивільної справи стосовно незаконної передачі багатоповерхового будинку на баланс до ЖЕКу «Забота». Більше подробиць знає Олександр Гордієнко. Олександр Поліщук подав до суду позов на Миколаївську міську раду. Позивач стверджує, що міська влада незаконно змінила форму власності будинку за адресою проспект Центральний 141А. За словами позивача, будівля була передана на баланс ЖЕКу без технічного паспорту, що суперечить дійсному законодавству. Наразі в судовій справі в обох сторін з'явились нові матеріали стосовно цього будинку. Тому позивач та відповідач взяли судову перерву для ознайомлення з новими матеріалами. Наступне судове засідання відбудеться 10 листопада в Миколаївському центральному районному суді. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А рятувальники продовжують здійснювати рейди житловим сектором, аби запобігти виникненню пожеж у приватних будинках. ДСНСівці Миколаївщини організували черговий рейд та поспілкувалися із жителями Корабельного району міста.
Разом з рятувальниками подворовий обхід здійснювали працівники служби у справах дітей, а також правоохоронці. Рядовики поспілкувалися з членами сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та нагадали їм про основні правила протипожежної безпеки. Акцент під час бесід було зроблено на основних ризиках виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів, електрообігрівачів тощо. Загалом співробітниками було охоплено біля 10 сімей. Це малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які знаходяться в скрутному становищі, та неблагополучні сім'ї. Були виявлені і недоліки, серед яких захаращеність помешкання легкозаймистими матеріалами, пошкоджені розетки та дроти, засміченість печей тощо. Рятувальники застерегли, що все це може призвести до пожежі. Рейд проведений з метою профілактики попередження нещасних випадків під час опалювального сезону. Нами були відвідані сім'ї, в яких виховуються діти, які перебувають на контролі та на обліку відповідних служб у справах дітей. З батьками та дітьми проведені профілактичні бесіди, роз'яснені правила пожежної безпеки. Батькам роздані друковані наочні матеріали. З маленькими членами сімей, які перебували вдома на момент візиту, рятувальники також поспілкувалися на предмет дотримання правил пожежної безпеки в побуті, нагадали про небезпеку ігор з сірниками, запальничками тощо. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Незвичний флешмоб цими вихідними відбувся на центральній вулиці Миколаєва. До 80-ї річниці від дня народження відомого письменника та нашого земляка Миколи Вінграновського місцеві активісти в оригінальній формі знайомили городян з його творчістю. Погайдаєш, вигайдаєш, вивчиш і на рік, і на єдину річ біля себе вічна і всевишня. Знов научиш жити і любити. Інна Береза дізналася про флешмоб із соціальних мереж. Жінка-філолог за фахом, обожнює літературну творчість Миколи Вінграновського, тому просто не могла пропустити цей захід. Безумовно, такий захід потрібний і не один. І я дуже вдячна, що саме молодь береться за такі флешмоби. Все те, що робиться молоддю, на користь. І робиться так, що доходить до молоді. І наша молодь креативна. Я думаю, такі заходи треба проводити. Всіляко. Ідея організувати такий флешмоб виникла не випадково. Адже саме сьогодні талановитому письменнику, режисеру, сценаристу, актору та поету Миколі Вінграновському виповнилося б 80 років. Серед організаторів – бібліотекарі, економісти, доценти різних вишів, бухгалтери тощо. Людей об'єднала любов до України, її культури та літератури. Раніше були часи, коли не піднімався такий якби імідж української літератури, культури, але треба відроджувати. І це наша місія, ми повинні це робити. Ну, ось тому ми тут і робимо саме це. Ми знайомимо, піднімаємо. І хочеться, аби місто наше стало культурним. Він для мене є натхненником, адже він в дуже важкі роки він відновлював, відроджував українську культуру. Тоді, коли зі всіх боків їх пресували, не дозволяли, намагалися русифіцірувати ще більше Україну. І він боровся наряду з іншими шестидесятниками. Тому зараз він для мене такий натхненник. Організатори підготували інформаційні стенди про Миколу Вінграновського та його творчість. Для кожної вікової категорії намагалися знайти свій підхід. На дорослих очікував короткий екскурс життєвими шляхами Миколи Вінграновського – людини талановитої у багатьох напрямах. А для малечі – стенд з підбіркою його дитячої літератури. А ще на присутніх чекав сюрприз – літературна лотерея з побажаннями. А ще стенд про його творчість, про його життя і літературна сушка. Якщо люди чули фотосушка, у нас літературна. Тому що ми представляємо вірші Вінграновського, малюнки дітей до віршів Вінграновського. Ну ось така, такі модні, нові форми роботи. Ось так доносимо до миколаївців творчість Вінграновського. Головною родзинкою заходу був вільний мікрофон. Кожен охочий міг продекламувати вірші Миколи Вінграновського чи просто розказати, як відкрив для себе нашого талановитого земляка. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Старшокласники Миколаївських шкіл отримають змогу випробувати свої сили у майбутній професії. Це стане можливим завдяки новому проєкту «Профест». Його створення ініціював Миколаївський обласний центр зайнятості. У багатьох країнах світу кожен старшокласник бере участь у анкетуванні на професійну орієнтацію. Проте в Україні така практика поки не популярна. Аби допомогти українським старшокласникам у виборі майбутньої професії, Миколаївський обласний центр зайнятості ініціював всеукраїнський проєкт «Профтест». Першими братимуть участь у новому проєкті учні Миколаївської школи номер 7. Як першопрохідці ми виступаємо, тому що здається, що це буде дуже цікаво, і ми маємо надію отримати плідний результат. За результатами анкетування перед вступом до обраного вишу абітурієнтам нададуть практичну можливість познайомитися з майбутньою професією. Анкетування буде проходити, певні будуть питання. Воно буде не анонімне для того, щоб ми бачили бажання кожного учня. І після цього нашими фахівцями, психологами обласної служби зайнятості, будуть підведені підсумки. Марія, учениця 10 класу, розповідає, що має дуже багато захоплень. Її цікавлять такі різні між собою професії, як режисура та політологія. Тому дівчина трохи вагається з вибором майбутньої професії. Я думаю, що це допоможе мені із вибором професії, тому що дуже часто теорія та практика різняться, і коли людина вчиться на якусь професію, потім вже по закінченню університету вона починає працювати, вона розуміє, що це не те, що ця людина дійсно хотіла робити у своєму житті. Організатори професійного тесту розповідають, що планують залучити до проєкту не лише миколаївських старшокласників. У разі успішного старту до проєкту долучатимуть школярів з усієї країни. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Високі підбори, вечірні сукні та спалахи фотокамер. Всеукраїнський конкурс краси відбувся в Миколаївському концерт-холі «Юність». На заході міст топ-модель України визначили найгарнішу дівчину. Позмагатися за своє фото на обкладинці відомого українського глянцевого видання, а також за головний приз – 50 тисяч гривень, з'їхалися конкурсантки з усіх регіонів України. Це всеукраїнський конкурс, який проводиться вже другий рік у нас. Дівчатки зі всієї України, з 15 городів, приїжджають сюди, аби завоювати титул «Міст топ-модель України», отримати заветну корону, ленту, почетні призи. Під час підготовки до конкурсу з учасницями працювали професійні хореографи, іміджмейкери, фотографи та дизайнери. Це знакове мероприятие для Николаєва, тому що Николаїв вважається містом невест, і я вважаю, що всеукраїнський конкурс тільки в Николаєві має проходити. В першу чергу дівчина має бути красивою, це відповідально, тому що у нас конкурс красоти. Також дівчина має бути умною, дівчина має вміти себе подати, показати публіки, що вона достойна побіди. Це найголовніше – показати себе, показати, що вона робить щось достойне. До фіналу потрапити нелегко. 20 учасниць, аби показати себе на завершальному етапі конкурсу, проходили жорсткі відбіркові етапи. Конкурсантки різнилися своїм професіоналізмом та досвідом. То чому ж саме ці дівчата вирішили позмагатися за звання найкрасивішої топ-моделі? Тому що я цілеспрямлений чоловік, тому що я професіональна модель, яка зараз працює в пошуку нового контракту, тому що тут зібралися найкращі і тому що я вважаю себе найкращою. В модельному бізнесі я зовсім небагато, буквально з августа місяця. Я участвувала в деяких конкурсах в нашому місті Миколаєві, зайняла перше місце зрительських симпатій в конкурсі «Міс Плейбой». І я потрапила на цей грандіозний конкурс, де дівчатки вже з великим досвідом, де працювали дуже багато дівчатів за границями моделями. Я просто щаслива, що я потрапила. Магістр математики. Около 10 років успішно працює в модельному бизнесе не только Украины, но и Турции, Франции, Японии, США. Многократно принимала участие в конкурсах красоты. Після граціозних дефіле на церемонії нагородження, поєднаної з виступами зірок українського шоу-бізнесу, журі все ж таки визначилось із переможницею. Титул «Міс топ-модель України» виборола учасниця зі столиці Марія, а звання першої віце-міс отримала миколаївська модель Ганна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок про спортивну красу. Краса східних єдиноборств, поєднання сили духу та тіла на татамі. Спортивна школа «Надія» приймала відкритий всеукраїнський турнір з Кіокушинкай карате «Миколаїв-2016». В розділі «Коміте» у двобоях на татамі зійшлися юнаки та дівчата, чоловіки та жінки різного віку і навіть ветерани цього виду спорту. Крім того, в рамках турніру відбулось видовищне та месіварі. Звичайні дошки стандартного розміру спортсмени розбивали кулаком, ребром долоні, ліктем і навіть п'ятою, причому без спеціального захисту. По завершенні показових виступів відбулись фінальні бої, за результатами яких і були визначені переможці. Що ж, такими подіями ми завершимо цей випуск, такими подіями запам'ятався цей день, понеділок 7 листопада. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.